Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Мої щирі вітання глядачам телеканалу «Чернівці». У студії працює Анастасія Кокоячук. Найактуальніші новини понеділка, 5 серпня та минулих вихідних вже за мить у випуску «Чернівецького репортера». Різанина у мікрорайоні Гравітон у Чернівцях. 21-річний хлопець загинув, ще один чоловік у важкому стані. Нападника затримано. Знищити стихійну торгівлю взялися у Чернівцях. Від сьогодні на порушників чекатиме штраф, а рейди проводитимуть щодня. Рибалки з усієї України змагалися на Буковині за кубок з підводного полювання. Хлопець помер у лікарні, ще один чоловік у стабільно важкому стані, ще один знаходиться у СІЗО. Так закінчився звичайний день у спальному районі Чернівців. П'ятеро чоловіків східної національності з невідомих причин почали бійку, яка завершилась різаниною, в ході якої загинув 21-річний хлопець. Всі подробиці в наступному сюжеті. Пані Тетяна мешкає в мікрорайоні Гравітон у Чернівцях поруч із будинком 261, де 3 серпня трапилась бійка між 5 чоловіками, яка завершилась різаниною. Сама причина, чого вони там друг друга почали різати, непонятно. Я факт того, що вже побачила, як говориться, по факту. Вони бігали ці азербайджанці туди-сюди, один з ножом. Одного парнишку, вон там цвіти ще стоять, зарізали, йому 23 роки всього. Пам'ятаю, що один сюди побіжав з ножом, поліція приїхала швидко. І вони побіжали за ним, вони його задержали. Жінка додає, це все трапилось посеред білого дня, по обіді у суботу, в звичайному дворі, де мешкає безліч молодих сімей з дітьми. Саме неприємне в цьому, що це все бачили діти. Ну, і діти зі своїм любопитством ще це все знімали на телефон. Як повідомили у відділі комунікації поліції Чернівецької області, суперечка розпочалась на ґрунті тривалого міжсімейного конфлікту. Згодом словесна перепалка переросла у бійку, а там вже дійшло і до різанини. Виникла конфлікт між 5 чоловіками віком від 21 до 57 років. Це члени двох сімей, з одної сторони 2 члени сім'ї, з другої 3. Конфліктних виникали і раніше, це міжсімейні конфлікти. За попередньою інформацією, під час бійки 21-річний хлопець завдав 57-річному чоловікові, проникаючи ножове поранення черевної порожнини. Побачивши це, 24-річний родич потерпілого наніс нападнику удар ножем у живіт. Обох поранених було доставлено до відділення інтенсивної терапії лікарні швидкої медичної допомоги, де внаслідок отриманих тілесних ушкоджень помер 21-річний учасник конфлікту. Поранення у хлопця 20 років, ножове поранення в грудну клітину. Перебував він у нас короткотривало, тому що він поступив в агональному стані. Практично надання невідкладної допомоги, реанімаційні заходи, які були неефективні, з можливою великою внутрішньою кровотечею. Щодо стану потерпілого, лікарі прогнозів теж не надають. Кажуть, пацієнт наразі в стабільно важкому стані. Вік 57 років, ножове поранення в черевну порожнину, пошкодження шлунку. Було проведено йому оперативне втручання з приводу ушивання передньої черевної, а також стінки шлунку. Який в нього стан? Стан залишається важким, він знаходиться у відділенні. Подальша тактика лікування буде колегіально з хірургами, де він буде подальше лікуватися, чи в реанімації, чи в хірургічному відділенні. Наразі з місця злочину поліцейські вилучили речові докази. Про суботні події нагадують плями крові на асфальті позаду будинку та квіти, що принесли на місці смерті хлопця сусіди. Того ж дня слідчого відділу Чернівецького відділу поліції було розпочато 3 кримінальних провадження за вказаним фактом. Зокрема, було розпочато 2 кримінальні провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України, відповідно, за частиною 1 та частиною 2 вказаної статті, а також було розпочато кримінальне провадження за ознаками хуліганства, тобто за статтею 296 частину 4 Кримінального кодексу України. Наразі 24-річного нападника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Йому оголошено про підозру у скоєнні правопорушення. Також суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під
під вартою без альтернативи внесення застави. Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Знайдено Ганну Пилявську, жінку, яка викинула валізу з мертвим сином. Чернівецький репортер вже повідомляв про те, що 27 червня на околиці Чернівців перехожі виявили валізу із тілом мертвого хлопчика віком 2 роки і 4 місяці. Більше місяця правоохоронці розшукували матір дитини. 2 серпня на спецлінію 102 повідомили, що її бачили пасажири у міжміському автобусі в Хмельницькій області. І зійшла вона в Ярмолинцях. Поліцейські встановили місце знаходження жінки, затримали її і опитали. Після допиту її відпустили і інкримінують лише крадіжку. З приводу обставин події вона дала показання та пояснила, що 25 червня поточного року, вечірній час, її дитині раптово стало погано, підвищилась температура. Вона на свій розсуд дала необхідні ліки для зниження температури та лягла з дитиною спати. А коли після опівночі прокинулась, то вказує на те, що дитина вже була в судорогах, і коли вона почала шукати необхідні ліки, повернулася до дитини, вона вже була мертвою. Злякавшись цих обставин та боячись за те, що її звинуватять у неналежному догляді за дитиною, вона труп дитини помістила у валізу, вивезла від свого тимчасового місця проживання подалі, де залишила, а сама втекла з місця події і в подальшому переховувалась. З чернівецьких вулиць зникають стихійні ринки. За незаконну торгівлю продавцям загрожує штраф, а рейди здійснюватимуть щодня. Представники управління з питань благоустрою Чернівецької міської ради запевняють, це не забаганка. І сільгосппродукція людям необхідна, але збувати її потрібно за всіма правилами та законами. Детальніше розкаже Тетяна Таран. Активну боротьбу зі стихійною торгівлею розпочав Сергій Обшанський після свого призначення на посаду начальника управління з питань благоустрою Чернівецької міської ради. Сьогодні спільні з патрульними поліцейськими рейди звільнили чимало тротуарів від стихійної торгівлі. Так як ми давали повідомлення в всіх соціальних мережах з 5 серпня цього року, ми починаємо активну діяльність по запобіганню стихійної торгівлі в Чернівцях. Але насамперед зауважую на наступному, що ми чи я, як начальник управління, ми не проти, щоб люди приїжджали до нас сільськогосподарською продукцією, вона дуже смачна, дуже якісна, але просимо цих людей торгувати на ринках міста Чернівці. Мешканці Чернівців ніби і не проти таких маркетів біля дому, але, кажуть, шкоди від цього більше. Дуже добре нам, що тут, але мусоря треба вбирати. І ще сказати по правді, ціна помідори на зелені 5-10 гривень, а тут 25, у грошки там 5, тут 25. І скажіть таке по правді, і подивіться, що є. Ну подивіться, ми вбираємо, ми хочемо чистоту би було. Екскурсоводи нараз чули думки туристів стосовно стихійної торгівлі в історичному центрі Чернівців. Хтось порівнює з своїм містом і каже, о, у нас теж таке є, там не залякуйте, ми до цього звикли. Але стосунок у них думка стосовно цього вона негативна. Інші кажуть, ну погано, бо в нас з цим вже розібрались. Тим часом у вуличних торгівців своя правда. Ну вони нам вже не дають заробити ту копійку. Що мені робити, скажи? Як мені прожити? Я ж украсти не піду. Я маю діти, маю внуки, я маю їх утримувати. Директор ринку «Центральний» розповідає, що обілечування мало що вирішує у проблемі стихійної торгівлі по периметру ринку. Розумієте, такі ситуації були, що тут ми обілечуємо і вони виходять на вулицю. І є повно заборонено обілечування на вулиці, тому що торгівля вулиці, ми це все розуміємо. Але буває, що тут ми даємо, то оренда фактично, обілечуємо, вони виходять на вулицю, показують чек. Василь Кавуля зауважив також, що бажані місця на першому поверсі ринку зайняті давно, а другий поверх не користується попитом. У них не є резинові, от 50 чоловік. Сільські виробники, ті, що постійно у нас було. Ринок всього пів гектара території, розумієте? Перший поверх фактично зробили всім сільським виробникам. Це молочна продукція там в кінці ринка. Ну і підприємці. Зараз підприємці є, тому що ну скільки? Працює ще 350 чоловік на ринку. Що є робочі місця? Ми пропонували другий поверх, теж неплохо. Ну не йдуть на другий поверх підприємці з продукцією сільського виробника чи продовольчу групу. От ми давали, тимчасово ми зробили на другому поверсі, там такі нормальні умови праці, на зиму, щоб було. Ну, пробували парковку. Тимчасово, коли ми парковку не запустили в експлуатацію, ми тепер теж у стадії закінчення роботи.
І все була вулиця. Внизу було місця достатньо. Були стелина, чоловік 150 було. Половина лишилася на вулиці і все. Тим часом незаконні продавці таки змушені дотримуватись закону. На базар йдем, куди сказали, та йдем куди. Зі слів Сергія Обшанського, один погонний метр місця для торгівлі на ринках міста коштує до 20 гривень. Тетяна Таран, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Майже 9300 кущів конопель вилучено управлінням протидії наркозлочинності разом зі спецпризначенцями КОРДУ з поля на Буковині. Правоохоронці називають цю кількість рекордною. За кілька років не лише на Буковині, а й в Україні. Посіви конопель були заховані серед кукурудзи на полі площею приблизно 240 гектарів. Це земельні паї, які орендує приватне підприємство неподалік села Костичани Новоселицького району. Для виявлення конопель застосовувалися прилади аеророзвідки. 10 ділянок з коноплями знаходилися на відстані приблизно 100 метрів, одна від одної, ретельно приховані. Власники поля свою причетність заперечують. Загалом вилучено майже 9300 кущів цієї нарковмісної рослини. Таким чином, з незаконного обігу вилучено велику кількість нарковмісної сировини, яку могли використовувати для виготовлення наркотичної речовини канабіс, яка відповідно до чинного законодавства є особливо небезпечним наркотиком. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Чинним законодавством за вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Рибалки з усієї України зібрались у Чернівцях, щоб зійтись у протистояннях за звання найкращих у рамках національної першості із підводного полювання. Більше про змагання та рибину вагою більше 20 кілограм дізнаєтесь в сюжеті. У рамках змагань між собою зійшлись 17 команд з усієї України. Серед них навіть жіноча збірна. Головний суддя чемпіонату України з підводного полювання Валерій Міненко розповідає, що згідно регламенту кожному учаснику нараховуються бали за кількість та вагу упольованих риб. Чим більша риба, тим відповідно більше очок вони отримують до командного заліку. Є максимальна залікова вага риби 12,5 кілограмів. Тобто спортсмен має очки за кожен грам, і 12,5 тисяч очок він має за рибу вагою 12,5 тисяч грамів. Якщо риба буде важити більше, ніж 12,5, він все одно отримує 12,5 тисяч очків. Учасник змагань Микола Юхимчук каже, що його тягнуло до даного виду спорту ще з дитинства, і зараз він вже вдруге бере участь у національних змаганнях. Мабуть, з дитинства мене тягнуло туди. Так вийшло. Почала з'являтися амуніція, от і почалося все. Дністер – це така специфічна річка, тобто днем рибу дуже важко взяти. Удача повинна бути. Найбільший улов цьогоріч – це сом вагою більше 20 кілограм. Також ці змагання допомагають науковцям проводити дослідження водних біоресурсів Дністровського водосховища. В результаті проведених змагань за допомогою ваги та розмірів риб можна буде сформувати певну структуру популяції даних видів, які були виловлені. Микола Швець, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині розпочався вже 11-й чемпіонат Державної прикордонної служби України з футзалу. Більше десятка команд різних прикордонних загонів з'їхали з усієї країни, щоб протягом 4 днів поборотись за першість серед охоронців державних рубежів. Петро Гайдащук бачив старт чемпіонату. Близько 120 військовослужбовців-прикордонників зібрались в одному з туристичних комплексів Чернівецької області, щоб поборотись за першість з футзалу. Такі спортивні змагання є традиційними та проводяться вже в 11-те, збираючи довкола себе 12 команд, склад яких в переважній більшості свого часу виконував бойові завдання на сході України. Ви розумієте, що ці тренування якби знімають стрес, психологічний стрес наших військовослужбовців, які провели час на бойових діях. Ми будемо старатися проводити ці соревновання і на наступний рік, але вже буде не 12 команд, а буде 16 команд. Цей вид спорту, футзал, він дуже популярний. І дуже багато наших спортсменів
прикордонники участвують в чемпіонаті України, де завоюють в команді перші-другі міста. На цьогорічний чемпіонат завітали минулорічні переможці – військовослужбовці Південного регіонального управління прикордонної служби з Одеси. На думку представника команди одеситів Сергія Зьолка, даний спортивний захід є не тільки можливістю продемонструвати спортивну майстерність, а також змога побачити друзів. По-перше, такі змагання вони об'єднують наше прикордонне братство. Тут люди приїхали з усього кордону. Дуже багато знайомих, ми зустрічаємося, общаємося. Як ви знаєте, в футзалі це два тайми, але саме головне – це третій тайм, коли ми потім зустрічаємося, обсуждаємо різні моменти. Команда дійсно готувалася, ми приїхали з бойовим настроєм, тим паче ми в тому році чемпіони з футзалу Державної прикордонної служби України. В цьому році обов'язково треба це місце, як я вже казав, підтвердити. Розпочався чемпіонат з матчу між командами прикордонників Чернівців та Житомира. Результатом напруженої 30-хвилинної гри став рахунок 4-1 на користь буковинських охоронців кордону. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Наразі це вся інформація на сьогодні. Більше новин можете переглянути на сайті mtrk.com.ua, а також нашій сторінці у Facebook. Мені час з вами прощатися. Затишного вечора. Бережіть себе.